Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.ua». Сьогодні поговоримо про охорону здоров'я. І в нашій студії народний депутат України Ірина Сисоєнко. Вітаю вас, пані Ірино. Вітаю вас. Пані Ірино, минулого тижня всі, хто був причетний до медичної реформи, згадували, що рівно рік тому, 19 жовтня, парламент схвалив медичну реформу. 240 депутатів тоді проголосували. Я пам'ятаю, що ви самі представляли цю реформу, тому що скажімо так відверто, що не всі хотіли брати на себе відповідальність, бо вона і зараз, дехто каже, що вона є непопулярною. Власне, наскільки ви задоволені тим процесом імплементації? Так? Тому що прийняти закон – це одна справа, а як він на практиці працює – це вже інша ситуація. Так, дякую вам за запрошення. Насправді, пройшов рік. Але, по суті, медична реформа має запрацювати і так, щоб люди нарешті побачили, що відбули зміни саме в охороні здоров'я, це лише з 2020 року. Тобто в тому законі, який проголосував парламент, цей рік, 2018 рік, передбачає лише запровадження оплати на лікування для сімейних лікарів, педіатрів і терапевтів. І, по суті, з 1 липня уряд виконав цю норму закону, і первинна ланка медичної допомоги почала фінансуватись за новим принципом. Тобто до цього закону ми всі з вами знаємо, що кожна людина, яка зверталась до першої ланки, це сімейний лікар, терапевт, педіатр, за все ми платили самі з власних кишень. В цьому році, ви знаєте, про те, що держава почала нарешті оплачувати якраз оцю первинну ланку. Десь, відповідно, за віком там, дорослі люди, за дорослих осіб держава сплатила одну суму. За дітей, наприклад, віком до 5 років, там, до 1440 гривень, це те, що держава оплатила тим лікарям, з якими уклали договірні відносини, декларації. Лише з 2020 року має відбуватись повна зміна всієї системи фінансування охорони здоров'я, коли за кожну послугу, яка надається в тій чи іншій лікарні, буде сплачувати не людина, як це відбувалося завжди, 27 років в нашій державі, а має оплачувати Національна служба здоров'я за договором з лікарнею і безпосередньо ті медичні послуги, які надані тому чи іншому пацієнту, держава має оплачувати коштами державного бюджету. Це та мета, заради якої ми приймали цей закон. Щоб нарешті ми припинили цей обман, який існує в державі, де є норма Конституції про безоплатну медичну допомогу, а відповідного закону, який би запроваджував реалізацію цієї норми, не було. Тому той закон, який прийнятий, він по суті, можна сказати, він не є такою медичною реформою, він є законом, який змінює принцип витрачання державних коштів. Він запроваджує оплату за медичні послуги, які надаються кожному громадянину, який приходить в ту чи іншу в лікарню і оплачує саме держава. Оце суть і зміст нових законів. Пані Ірино, ми знаємо, що така загальна інформація, 19,5 мільйонів українців обрали собі свого сімейного лікаря, але 19,5 мільйонів – це не всі пацієнти, очевидно. Чи це означає, що первинна ланка, вона частково профінансована державою? Чи це не так? Так, по суті, відбулося, що в цьому році, і так само ми зберегли і в наступному році, держава первинну ланку оплачує двома одночасними механізмами. Перший механізм оплати – це за тим самим розподілом медична субвенція, коли на одну людину витрачає держава 240 гривень на рік на первинну ланку за старою системою фінансування. І паралельно оплачує додатково за кожного пацієнта, який уклав договір з сімейним лікарем, вже по новим тарифам. Це мінімум 370 гривень за кожну особу, і там далі по коефіцієнту він збільшується, додатково також для кожної людини. Тобто це такий перехідний етап для того, щоб можна було справді не побачити ці зміни фінансування для першого рівня, то відповідно, що держава робиться саме таким чином. Але знову ж таки, я хочу наголосити, що нам би дуже хотілося, щоб ті нові закони, особливо це важливо для медицини, щоб вони запрацювали зразу, і зразу люди побачили певні результати. На жаль, жодна держава світу не робила медичну реформу протягом року чи двох років.
наприклад, Польща, поруч наші сусідні держави, пострадянські держави, робили ці всі зміни протягом 5-7 років. Я би дуже хотіла, щоб Україна пройшла цей шлях набагато швидше, якраз у ці 3 роки. Мають стати роками величезної роботи уряду, тому що парламент прийняв важливий закон, він дуже є фаховим, якісним. Ми, по суті, імплементували те законодавство, де існує страхова медицина, але тепер вже виконати цей закон може лише уряд. І від того, як уряд його виконає, буде залежати для кожної людини, як вона сприйме і яка користь буде для неї особисто, коли людина приходить в лікарню. Тому зараз величезна ця робота має проводитись Міністерством охорони здоров'я. І також важливим сьогодні є те, що, на жаль, поки реалізовуються ці нові закони, Україна втрачає саме цінне. Ми втрачаємо медичні кадри. По всій Україні шалена кількість медичних працівників просто звільняється і виїжджає за кордон. Або звільняються і йдуть працювати вже не за своїм профілом. І це відбувається чому? Тому що низький рівень заробітних плат. Саме медичні працівники в Україні одержують найнижчі заробітні плати з усіх працівників бюджетної сфери. І ось це є неприпустимим. Які найнижчі? Яка середня? 3700 гривень одержує сьогодні лікар швидкої допомоги. Скажіть, будь ласка, як можна за таких умов працювати у складі бригади швидкої допомоги, що години виїжджати на виклики, на ДТП, інсульти, інфаркти і при цьому одержувати таку пронизливу зарплату? Тому я вважаю, що може бути справді якісний закон, може бути повністю імплементація всього європейського законодавства. Але якщо уряд не втримає медичних працівників, не втримує медичні кадри, саме які надають медичну допомогу, тому що лікують не стіни, не обладнання кожну людину, яка приходить до медичного закладу, а виключно медики. Тому зберегти сьогодні висококваліфікованих медичних працівників, які з 2020 року майже працювати в нових фінансових умовах, це якраз цією задачею уряду протягом 2018-2019 року. І я представляю фракцію об'єднання «Самопоміч». Ми третій рік наголошуємо на тому, що потрібно підняти медичні тарифні розряди для працівників другого рівня, третього рівня медичної допомоги, які поки що до 2020 року не працюють в умовах нового закону, тому що новий закон лише розповсюджується на медиків першого рівня. Тому зараз вкрай необхідно зберегти працівників швидкої допомоги, щоб було кому приїжджати на виклики, щоб було кому сідати в ці машини швидкої допомоги. Оце є самим цінним зараз в охороні здоров'я. З приводу центрального органу, який саме займається фінансуванням. Я пам'ятаю дискусію, так, коли створювали цей орган, Національну службу здоров'я. Пам'ятаю, що дехто казав, що це можна в МОЗі, тобто в Міністерстві охорони здоров'я, залишити таку функцію чи наділити таким повноваженням. Створили цю службу, пройшов конкурс, обрали керівника. Чи наскільки ця служба виконує, на вашу думку, все-таки просто технічну функцію? Чи є там якісь суб'єктивні фактори, що дещо ми фінансуємо, дещо не фінансуємо, і сидить, знову ж таки, чиновник і вирішує, кому дати, а кому не дати гроші? Я хочу зазначити, що парламент і я, як основний доповідач цього закону, я дуже чітко прописала норму, якою зазначено, що ця Національна служба здоров'я зобов'язана укласти договір з кожним медичним закладом, щоб не було у цієї вибірковості, про яку ви кажете. І це є прямою нормою закону, яку не можна порушувати. Але далі уряд починає приймати підзаконні акти для виконання і реалізації закону. Що ми побачили? В цьому році, щоб зберегти кошти, знову ж таки, в державному бюджеті, на первинну ланку в тому числі, уряд прийняв постанову уряду, в якому зазначено, що Національна служба здоров'я укладає договірні відносини виключно з комунальними неприбутковими підприємствами. Тобто вже норму закону уряд своїми підзаконними актами починає обмежувати, тому що лише з тими реорганізованими закладами охорони здоров'я укладаються договірні відносини Національної служби здоров'я.
І безпосередньо, як голова підкомітету з контролю реалізації медичної реформи, ми провели декілька засідань з представниками Національної служби здоров'я, з представниками з регіонів. І ми зробили все можливе, щоб кількість таких медичних закладів першого рівня протягом цих півроку, щоб їх кількість збільшилась. І справді зараз... Ну, всі по суті бажаючі, які уклали мали декларації з пацієнтами, мають сьогодні договірні відносини з Національною службою здоров'я. А договірні відносини – це є підстава для оплати коштами державного бюджету. Тому в форматі контролю тепер депутатського я роблю все можливе, щоб справді цей закон запрацював ефективно. І щоб уряд не змінював його норми, не тлумачив якось по-своєму і не обмежував можливості медичних закладів. Тому що зараз саме головне – надати кошти на лікарні, щоб лікарням було за що і закуповувати ліки, і закуповувати обладнання, і щоб медичні заклади мали справді можливість додатково надавати допомогу і оплачувати заробітні плати медичним працівникам. Тобто оце все має тепер відбуватись, тобто уряд має любити людей коштами, державним бюджетом. І в медицині це надзвичайно є чутливою темою, тому що неможливо жити вже в цій державі, коли за повністю за все люди платять з власних кишень. А коли зараз відбуваються і підвищення тарифів на газ, і такий низький рівень взагалі доходу кожної української сім'ї, то питання медицини надзвичайно важливо все ж таки віддати на повну відповідальність і фінансування все ж таки до бюджету України. І щоб люди, які звертаються в лікарню, вони знали, що не потрібно хвилюватись, чи будуть в них кошти на ліки, чи зроблять операцію, чи не зроблять, а що за це все оплатить держава. Це є моєю метою, за яку я буду продовжувати боротися далі. Сподіваємося, не тільки ви. По бюджету. Перше читання парламент підтримав. Є процедура, так? Фактично зараз вже змінити нічого не можна на рівні депутатського корпусу, тому що поправки ви вже не подаєте, як народні депутати. Але по принципу фінансування, очевидно, що якщо змінили принцип фінансування, тобто держава не фінансує ліжко-місця, а оплачує послуги. Як це відображено в бюджеті? Наскільки змінилися показники? Ну, якщо порівняно з минулим роком і тепер? В наступному році буде додатково оплачуватись вже послуги, такі як діагностичні послуги. Тобто перший рівень медичної допомоги само собою буде оплачуватись вже за новим законом, як це відбувалося в цьому році. Але також додатково в міській лікарні, в районній лікарні держава має оплачувати за діагностику, яка відбувається в цих медичних закладах. І це зараз якраз Міністерство охорони здоров'я має прорахувати вартість кожної послуги. І знову ж таки наголошую для наших глядачів, що це мають бути оплати з державного бюджету України. Відповідно, на це закладені кошти, але я особисто і фракція «Об'єднання "Самопоміч" ми не голосували за цей бюджет. Чому? Я поясню, що третій рік уряд повністю ігнорує фінансування швидкої допомоги. Вигадали те, що лише 5 областей України одержать кошти на швидку допомогу, на закупівлю автомобілів, на єдині диспетчерські, на форму медичним працівникам, на медичне обладнання в медичні заклади відділень швидкої допомоги. Я вважаю, що не може бути жодних пілотів, які стосуються швидкої допомоги. Який може бути пілот? Прийнятий давно вже закон України про швидку допомогу, його просто потрібно виконувати. І виконанням закону є фінансування державної програми для всіх областей України. Я вважаю, що кожна область України має однаково одержувати кошти на швидку допомогу, тому що це фундамент збереження життя. А ми бачимо, що в Україні смертність, на жаль, щороку збільшується. І в тому числі завдяки в тому, що швидка допомога третій рік не фінансується коштами державного бюджету України. Тому якраз для мене особисто я виступала в парламентській трибуні, я подала ряд поправок до державного бюджету, які стосуються виділення фінансування на всі області України на швидку допомогу. А скільки потрібно? Якщо... Потреба є 11 мільярдів. Уряд всього-навсього з 11 мільярдів знайшов 1 мільярд гривень, і то тільки для 5 областей.
Тобто, ну там ще живуть якісь окремі білі люди, а всім іншим 19 областям не потрібно. Яким чином визначали ці області? Ви знаєте, тобто, це аргументували вам? Ні, ніхто цього не аргументує. Це особисте якесь рішення Міністерства охорони здоров'я. Чомусь вони так вирішили, що Одеська область, Полтавська область, в тому числі Вінницька область, я думаю, що нікого це не здивує, чому саме Вінницька область буде в пілоті, на яку 100% закуплять машини швидкої допомоги, на яку закуплять медичне обладнання. А Київська область, наприклад, де 5 раз міжнародного сполучення проходять через Київську область, де шалена кількість ДТП, в тому числі і те ДТП, яке нещодавно сталося з приводу відомої артистки. Це все формується якраз кількістю смертності на дорогах. І швидка допомога, своєчасний приїзд машини швидкої допомоги має вирішальне значення для збереження життя і здоров'я людей. Тому ми будемо далі продовжувати боротися з такою несправедливістю. Також немає жодної копійки на питання ранньої діагностики і профілактики онкології. Тобто уряд вважає, що можна лише купувати лікарські засоби через міжнародні організації для лікування 3-4 стадії онкології. А набагато важливіше виявляти на ранній стадії, діагностувати це на первинній ланці, робити онкоскринінги, своєчасно виявляти, лікувати людей. І далі продовжувати їхнє життя ще набагато-багато щасливого життя і здорового далі. Лише в Україні онкологія є смертельною хворобою. В всіх інших державах світу онкологія давно лікується, і люди ще десятиріччями живуть здорово і щасливо. Лише в Україні, тому що немає жодної профілактики онкології, жодної ранньої діагностики. Все це, на жаль, українці вже мають певні результати на останніх стадіях, коли вже майже нічого зробити неможливо. Пані Ірино, повертаючись до швидких, ви своїми словами і не виключили, що, можливо, із місцевих бюджетів це можна буде покривати. Якщо 5 областей профінансує, уряд визначив як пілотний, так, і профінансує із центрального бюджету, то, можливо, є от Київська область, ви сказали, що їм не передбачено, але якщо порівнювати ту саму Вінницьку область і Київську область, то очевидно, що в Київській області місцевий і обласні там бюджети, вони, ну, їх просто порівняти важко, так? Знаєте, я хочу сказати таку річ, що швидка допомога – це програма, ну, фундаментального збереження життя і здоров'я. Тому не може бути жодної дискримінації по відношенню до рівнів бюджету областей. Наприклад, Чернівецька область. Вона так само не має, вона не війшла в пілот, тобто на неї не будуть виділені кошти з державного бюджету. І в тому числі обласні бюджети не можуть мати таких фінансових можливостей, щоб забезпечити швидку допомогу. Також хочу сказати, що сьогодні не місцеві бюджети, а саме обласні бюджети відповідають за швидку допомогу, тому що це третій рівень медичної допомоги. І в форматі децентралізації і так дуже багато фінансових зобов'язань, які поклали на плечі місцевим бюджетам. Але ніхто не сказав, звідки вони на все це можуть знайти кошти. Тому що фінансування освіти повністю передано на місцеві бюджети. Комунальні видатки лікарні повністю все це на місцеві бюджети. Заробітні плати на місцеві бюджети до фінансування. Звідки можуть бути ще кошти на швидку допомогу? Тому я вважаю, що держава не має права займатися вибірковістю по відношенню до швидкої допомоги, до життя, яке є цінним однаково і для мешканця Запорізької області, в якої також не буде жодної копійки в державному бюджеті, і мешканця Вінницької або Одеської області, які одержать кошти з держбюджету на швидку допомогу. Тут має бути принцип справедливості, не може бути жодної дискримінації. І, наприклад, в пілотних областях швидкої допомоги уряд вирішив там підняти зарплати медичним працівникам. А чому? Чим ці медичні працівники краще, ніж ті, які працюють в сусідній області? Чому така дискримінація? Цього бути не може. Це є несправедливістю. Це в тому числі ділять на областя, на їх там рівень, якість людей, населення. Тобто я вважаю, що уряд має змінити свою позицію, надати однаково кошти, забезпечити всі області України потребою в кількості фінансування на швидку допомогу. І все ж таки питання збереження життя і здоров'я має бути в основі національної безпеки нашої держави.
І на завершення, от я дивився з приводу планів уряду, так, і у них є, от, зокрема, створення агенції з оцінки медичних технологій, постійне удосконалення нацпереліку, потім створення системи, інформаційної системи трансплантації. Тобто багато, ну, сьогодні планів, так, і очевидно МОЗ виголошує, але все це має вирішувати в тому числі парламент своїм голосуванням. І повертаючись до профільного парламентського комітету, яким чином ви збираєтесь повертати ту комунікацію, так, тому що ми знаємо, вже декілька разів комітет висловлює свою позицію і каже, що не довіряє пані Уляні Супрун, а треба ж спілкуватися довкола законопроєктів, приймати правильні рішення, тому що дійсно там багато завдань і треба якось компроміс шукати. Яким чином ви бачите цю, ну, дискусію? По-перше, те, що ви зазначили, ті самі питання, які стосуються трансплантації. Парламент вже свою роль виконав. Ми прийняли ґрунтовний закон України, який вступив вже в силу, який тепер має виконати Міністерство охорони здоров'я. Тому тут величезна робота формується не за рахунок співпраці комітету і міністерства, тому що закони і повноваження парламент виконав, закони прийняті, а тепер уряд має їх належним чином виконувати, має на це бути державне фінансування, має бути безпосередня робота фахівців, тому що реєстр донорів з трансплантації мав би бути вже створений з 1 жовтня 2018 року. Жовтий місяць вже наступив, немає ні реєстру, тобто виконавча гілка влади нічого не зробила. Тому тепер ми розуміємо, що потрібно чи можливо відтерміновувати дію цього закону, тому що саме головне – це люди. І тут я особисто займаю таку позицію, що ми не маємо права, коли є питання інтересу людей, громадян держави, оці особисті певні незрозумілі якісь взаємовідносини, щоб вони якось відображались на державних рішеннях. Тому я особисто готова постійно до комунікації, і в тому числі мною подані зараз ряд ще законопроєктів, які стосуються додаткових можливостей для медичних закладів продовжити термін для автономізації медичних закладів, і це також є важливим для роботи уряду. І я буду продовжувати робити все можливе, щоб все ж таки ми всі разом діяли в інтересах держави. Це саме цінне. Зрозуміло, дякую вам за розмову. Дякую вам. Нагадую, що гостею нашого ефіру була народний депутат України Ірина Сисоєнко. На все добре, до побачення.